У Софії Київській просто небо вже працює фотовиставка «Невидиме життя» у рамках щорічного проєкту «Фото Київ». Це намагання привернути увагу суспільства до людей, про яких часто забувають. Їх наче немає, а вони живуть серед нас. Мають свій біль, свої тривоги і жагу до життя. Майстри фото з України та інших країн у 10 проєктах намагались прибрати бар'єри. Наскільки це вдалося, розповість Олена Астахова. На цьому фото видно, які у Андрія мокрі майка і чоло від зусиль. Ти кожного разу, коли піднімаєш тулуб, тобто тобі бросають м'яч, ти з ним лягаєш, встаєш і бросаєш. Це 2015 рік. Боєць 17-ї танкової бригади Андрій вже без частини ноги інтенсивно готується до перших ігор героїв. Каже, не залишився лежати на дивані, бо хотів відчути себе корисним. І врешті-решт життя триває. Потім були важкі 4,5 роки. Депресія, алкоголь, наркотики. Але Андрій витягнув себе звідти і нині, як військовий капелан, допомагає хлопцям, які повертаються з війни. Фізичний біль і досі доводиться долати. Боляче, і боляче зараз, так, воно нікуди не діває. Ці спогади, вони будуть все життя. Але з ними жити також потрібно вміти. Їх не потрібно носити з собою завжди. Їх потрібно залишати. І жити сьогодні новим життям. У героя з титульної світлини фотовиставки «Невидиме життя» нині родина і двоє дітей. На інших фото люди, які і сьогодні живуть у невидимому світі. Ізоляція локдауну змусила усіх переосмислити самотність і задуматись про тих, кого наше суспільство не бачить, каже співзасновниця виставки «Фото Київ» Іванна Бертран. Ми хочемо, щоб зритель все-таки почувствував і почав з собою внутрішній діалог. Что мы можем сделать каждый на своем уровне для того, чтобы эти барьеры преодолеть, как физические, так и психологические, которые гораздо сложнее. Ідеєю безбар'єрності у суспільстві опікується і дружина президента Олена Зеленська. Вона підтримала проведення цієї фотовиставки. Мене вразило, наскільки цікавою і цілісною вийшла виставка. 10 емоційних фото монологів. І одна тема, надважлива тема – це безбар'єрність. Представлені 10 фотопроєктів від 10 авторів. Це світлини про життя людей з аутизмом, синдромом Дауна, ромів Чернігівщини. У двох проєктах – ветерани АТО, які повертаються до мирного життя. Одну фотоісторію про наших вояків, які завдяки спорту долають власні проблеми, підтримав Фавбет Фаундейшн. Кожен з них герой, вони пожертвували своїм здоров'ям ради высокой цели, но не сломались, не сдались и выросли до профессиональных спортсменов и проявляют при этом мужество, волю к победе. Два пронизливих фотопроекти присвячені малорухливим літнім людям і самотнім стареньким з будинку для літніх, які дуже чекають уваги. Світлини не залишають байдужими нікого. Ці всі історії, вони дуже трогають. Мабуть, кожному відкликається, і кожен просто вовлікається і хоче чимось допомогти і більше про цю тему узнавати. Фотовиставку «Невидиме життя» можна оглянути на території Софії Київської до 25 серпня. Після цього вона переміститься до аеропорту Бориспіль. Олена Астахова, Юрій Грядовкін, «Факти ICTV».